А зараз до нашого ефіру доєднується Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, я вас вітаю. Так, вітаю, доброго дня. Пане Юрію, ну от, власне, повітряна тривога оголошена в частині областей нашої країни. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано? Чи маєте інформацію? Ну, мабуть, загроза балістичного озброєння. Повідомляємо одразу про те, що яка саме тип загроз на нашому телеграм-каналі. Тому без варіантів, те, що може бути і ракетне озброєння, і передусім балістика, якщо така характерна карта, одразу усі східні області, це значить, що імовірно може ворог застосувати саме балістику. Це «Іскандер-М» та і інші ракети. Сьогодні вночі ворог знову атакував нашу країну шахедами. Розкажіть, будь ласка, як минула ця ніч? Ну, власне, з переходом на вже наступну добу, тобто з вечора ще минулої доби, ворог запустив шахеди з окупованої території Криму. Зазвичай звідти запускають останнім часом. Це мис Чауда з південного напрямку. Власне, ці шахеди полетіли на різних напрямках. Як зазвичай ворог робить, запускає, вивчаючи маршрути, прокладаючи їх таким чином, щоб оминати засоби, які можуть його уразити. Ну, таким чином і в Миколаївській, і в Хмельницькій та Вінницькій областях ці шахеди були знищені. Добре попрацювала винищувальна авіація, також застосовано було зенітно-ракетні підрозділи і мобільні вогневі групи. Ну, крім того, ворог також застосував ракети С-300. Як відомо, що це зенітні керовані ракети, які окупанти застосовують по наземних цілях. 5 таких ракет було випущено з території тимчасово окупованих Луганської та Донецької областей. Наслідки уточнюються на попередні поки що безстрілі. Пане Юрію, от, власне, перед вашим включенням був матеріал Даніїла Снісара про те, що росіяни виготовляють уже безпілотники, купуючи деталі в інтернет-магазинах. Про що це свідчить? Ну, власне, я дуже би не наголошував на цій темі, як це зробили всі наші ЗМІ, та зробили з цього топ. Те, що там з 13 шахедів збило, чи там застосування ХОК вчора показав командувач повітряних сил в телеграм-каналі. Це якось поза увагою, а якийсь безпілотник, який там прилетів, зліплений з примітивних матеріалів. Ну, там ви показали один, там були ще варіанти, наскільки в мене є інформація, що усе, що там під рукою, ворог може використовувати для створення звичайних безпілотних літальних апаратів, використовуючи комплектуючі, які дійсно можна таки купити і в інтернеті. Говорити, що це якесь ноу-хау, там продавати цьому ці події великого значення, що це якісь там функції супер виконують. Для чого? У них є достатньо безпілотників на сьогоднішній день, які можуть виконувати розвідувальні функції. Ті ж самі орлани, ті ж самі зали, ті ж самі шахеди, які вони десятками, ну, за вересень півсотні використали. Але додатково, звичайно, вони будуть робити і інші засоби, які зможуть доставляти нам проблеми, скажімо так. Основне сьогодні це теж і FPV-дрони, які з'являються в окупантів тисячами. І вони навіть це демонструють на своїх пабліках, закликаючи громадян долучатись до зборів, як це робимо ми, ворог вчиться і у нас, зокрема. Тому безпілотники будуть збільшуватись і у ворожому стані, тому мусимо думати про свої безпілотники і засоби, звичайно, протидії цим БПЛА. А розкажіть, будь ласка, от те, що залишилося поза увагою, про що ви щойно згадали. А що саме ви на увазі? Ну, ви що, сказали... поза увагою? Ну, я маю на увазі здобутки повітряних сил, здобутки усіх сил оборони, збиття 13 шахедів, які летіли в об'єкти, 100% результат, який забезпечили повітряні сили. Ну, а також і застосування комплекса зенітно-ракетного ХОК. Ви знаєте, що Іспанія нам передавала ті комплекси, і сьогодні сили оборони відповідно опановують цю техніку, опановують швидко, опановують в бойових умовах ті екіпажі, які бойові обслуги, які навчалися за кордоном, вони вже набули чимало бойового досвіду. Я не говорив про ХОК, а говорю про Петріот, Айрісті, Насамс. Вони вже мають достатньо досвіду, щоб навчати і передавати той досвід молодшим своїм побратимам, так, яким не вдалося виїхати на навчання. Але, зрештою, вони вже можуть передати той досвід і знання і
вони вже отримують наступні системи і зможуть застосовувати їх в Україні. А ми очікуємо і на SAMS, і IRIS, і Patriot для того, щоб посилити нашу протиповітряну оборону. Все це буде надходити поетапно, коли саме, де саме, зрозуміло, що не буде видаватися конкретно. Але, я думаю, ми відчуємо більше захисту для того, щоб захистити нашу інфраструктуру, наші міста, ну і наших людей, зрозуміло. Пане Юрію, наша вдала атака на аеродроми в Бердянську і Луганську. Російське ППО не змогло виявити і тим паче перехопити атакамси. Як ви вважаєте, в них є проблеми з кількістю систем ППО? Чи все-таки от тут треба говорити про якість і здатність російських систем перехоплювати ракети такого типу? Власне, Росія декларує постійно, що в них одна з найкращих дві у світі зброї і так далі. Тому противник буде, звичайно, в медійному плані розповідати про це всьому світу, для того, щоб вони ж, Росія є на ринку озброєнням серйозним гравцем, тому от їм такі результати невтішні, як збиття кінжалу, чи там потоплення Москви, чи ураження комплексів С-400 в Криму. І зараз атакам це серйозний удар по їхньому іміджу як держави, яка робить не маючи аналогового озброєння. Те, що є системи, здатні збивати балістику в Росії, ну мабуть так, але все треба перевіряти на практиці. Комплекси С-300В1 із певними ракетами можуть поратися з балістикою, взагалі з балістикою. Так само можливо С-400. Треба теж це довести ще так. Але, як бачимо, результат був забезпечений нашими силами оборони. Знищено військову техніку, вертольоти, зокрема. Ну і Росія, відповідно, звісно, що вони будуть заявляти, що вони там збили частину ракет, як вони це роблять завжди. І, відповідно, треба мати навіть ті засоби, які гіпотетично так можуть збивати балістичні ракети російські, їх треба мати в достатній кількості на великій протяжності території. Якщо комплекс ж має обмежений радіус дії, особливо коли йдеться про бойову роботу по балістиці. От як знаємо, Patriot може навіть аж до 150 в окремих випадках кілометрів збивати літаки. Що якщо мова йде про балістику, то ця дистанція скорочується до 40. Тому що і тактико-технічні характеристики не дозволяють робити цього далі. Пане Юрію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Я нагадаю, це був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.